Вітаю на Суспільному. Сьогодні говоримо із народним депутатом України, заступником голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтемом Чийгосом. Вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Ви колишній політв'язень російської окупаційної влади. Розкажіть про те, за якою сфабрикованою справою вас затримали і за яких обставин це було? Хто знайомий з Російською імперією, він знає, що це не репресія, а початок терору. І він починав все з того, що активних людей, ті, які будуть постійно ставити під сумнів присутність і Росії в Криму, всю її ідеологію того, що це русський мір і те, що завжди Крим був російський, як вони це намагаються всьому світу демонструвати. От всі, хто проти взагалі Росії і ментально, і історично, це кримські татари. І, звичайно, українці ті, хто себе ідентифікує завжди українцями. І тому вони почали от з таких дій, як викрадати людей, потім ми знаходили їх зґвалтованими і вбитими. Другий напрямок – це люди, яких вони вважали, і народ, яких вважав своїми авторитетами. Частину депортували, таких як Мустафа Гарі, Рифат Чубаров. А мене, значить, вони намагалися перекупити, скажімо так. І потім, коли зрозуміли, що це неможливо, мене захопили і кинули за грати. Це 26 лютого 2014 року, тому що ще не було, скажімо так, прямих військових дій на території Криму. Вони зранку почались на наступний день. Ми вийшли під стіни будівлі Верховної Ради Криму проти наміру прийняти політичне рішення на підтримку Росії і звернення до Путіна, щоб він допоміг, значить, скажімо так, кримчанам, як вони це називали. За організацію цього супротиву мене кинули за грати, і, в принципі, я знав, що по той статті, яку вони називали «Організація масових безпорядків», до 10 років вони мали намір мене ізолювати. А коли ви відчули, що за вами стежать російські спецслужби? Чесно, от відверто скажу, частина нас з Меджлісу кримськотатарського народу, такий догляд вони відчували завжди. І ще до фізичної, я би так сказав, військової окупації Криму. Тому що в Криму присутність Москви, вона була завжди. І мотивації такої присутності завжди були кримські політики. Через Крим будувалася у них основна така політика експансії, колонізації самої України. Тому ми, як нас називали українці в Криму, кримські татари – це є українці в Криму. І нас історично завжди Росія сприймала як ворога. Тому ми відчували це постійно з 90-х років. Як тільки ми поверталися ще при Радянщині, 87-89 рік, ми були під наглядом, скажімо так. Спочатку КГБ, потім воно переформатувалося в ФСБ, і от цей процес був завжди. Але ми це знали, 25 років, останні до окупації. Ми намагалися всім донести, особисто в Києві, владі, що вона робить дуже, дуже великі помилки по відношенню Криму, і що це дуже небезпечно для самої України. На жаль, нас не чули так, як потрібно. Ви казали, що перед тим, як кинути вас за грати, намагалися якось домовитися з вами, купити вас, так? Як вони це роблять? Пропонували багато впливу, багато влади на території Криму. І взагалі таке, скажімо, прийняття в свою
команду, да, тобто Путіна. Тому гроші були, от вони не рахували їх там, скажімо, якимись такими маленькими там критеріями. Да? Це вони називали цифри, але я не хочу. Це багато мільйонів. Це не в цьому справа. Головне, от та і це останнє, що я кажу, стати співучасником от той банди злочинців. І це було неприємно. І коли я відмовляв і казав їм про якісь нормальні, логічні речі, про гідність, про принципи, про те, що так не можна взагалі бути, робити, як вони роблять, і що це їм так не зайде з рук, да, і що обов'язково вони понесуть покарання, вони на мене дивились, як на людину з якого ж там іншого виміру. Ви знаєте історії політв'язнів 20-го століття до того. Ви зараз є політв'язнем 21-го століття. Як ви думаєте, чи змінилася якось ця система їхня репресивна? Тоді це називали періодом застою. Я ж все ж таки 64-го року народження, тому я знаю. Да? Радянщину я знаю не за слів, а я багато років жив при радянщині. І коли там, наприклад, кого спитаєте того часу, і в порівнянні з сьогоднішнім, тоді, я би сказав, більш гуманно були. Я би порівнював сьогоднішній стан поведінки держави-терориста по відношенню до наших, до політв'язнів, до полонених, я би порівнював би з періодом 30-х років, 20-х років, де взагалі не стояло питання про якісь там гуманності, якийсь там загальний вплив світових інституцій на те, щоб вони виконували якісь там права людини або щось таке. Коли почули вирок, про що подумали, що, власне, відчули? Тобто ви якось вже бачили, що вас чекає попереду, усвідомлювали? Я знав, що я є обличчя моєї нації, і я знав, що через мене будуть сприймати супротив моєї нації в Криму окупанту. І не тільки в Україні, але для мене було дуже важливо в Україні. І от коли мені вирок зачитували, мене на суд не вивозили, це була окрема камера, де стояв монітор. Поруч сидів адвокат і моя дружина, яка була защитницею громадянської. І от зачитувала цю постанову, приговор, да, перші строки були такі. Такий Ахтем Чигос, там Здулаєч, такого-то року народження, громадянин України. І я став аплодувати. І там далі пішло там 8 років і такого-то режиму, але я вже це не слухав. І коли мені дружина каже, чому ти так радієш, я встав і аплодував. І це бачили там і судді так звані, і особливо мої співвітчизники, які там знаходилися. Я кажу, я вже побідів, переміг. Чому? Тому що нарешті за 3 роки постійних судових так званих процесів, де постійно мені намагалися вліпіть оце громадянство Росії, тобто де бандитської держави, і я казав, я робив заяви, що я не є і ніколи не був і не буду громадянином Росії, вони принципово писали громадянин України і Росії. І от в цьому, в цій постанові, коли вони зачитали, що Ахтем Чигос громадянин України і там приговарюється, то оце була моя перемога. Я тому аплодував. Оце і був принцип, розумієте? Показувати, доводити своїм існуванням, що для тебе це важливо, а значить через тебе дивляться на твою націю, яка за 10 років майже от не перестала чинити опір, що є
Основним таким фактором того, що Росія не досягла своєї мети, вона не змогла Крим презентувати політично, і по факту так, а політично не змогла презентувати світу як територію Росії. Всі політичні процеси в Криму, проєкти, так звані вибори, місцеві, в Госдуру, цього бандита Путіна, вони всі не знайшли опір на корінном народі кримських татар. І це ми демонстрували. І я в тюрмі був, коли мене просто уговарювали вийти хоча б з камери, щоб потім показати на відео, що я приймав участь в їхніх виборах. А я не виходив. Моя матір, вона померла, поки я був в тюрмі. Єдине, що дає мені, скажімо так, можливість відчувати не спокій, а таку моральну, знаєте, підтримку. Тому що коли твої батьки народили своїх синів, і один погиб ще в 10-му році, а і всі обов'язки сина впали на мене, і в останні такі важкі часи мене поруч не було, я був за ґратами. І це якби мене тиснуло, що я... Але мої батьки на єдиному свіданні були зі мною в тюрмі, десь через 8 місяців. І коли я їм про це сказав, що я їх більше не побачу, це так. Вони сказали: не думай про це, ми знаємо, за що ти сидиш, і ми знаємо, і народ знає, за що ти сидиш. І коли на похорон моєї мами прийшли десятки тисяч кримських татар, незважаючи на те, що в коло було стільки ФСБшників, які намагалися заважати, і кожен виходив і казав, що вашого сина зараз немає, він в тюрмі, але я ваш син, от перед його тілом, я зрозумів таку, знаєте, таку глибинну, таке глибинне розуміння того, що для батьків весь смисл життя в тому, що тих дітей, яких вони народили, щоб вони своїм життям довели, що їх батьки добре виховали і їх діти корисні для народу. І от це потім виходить через те, що на твій похорон, в твій останній шлях приходить народ і тебе повагу віддає. Оце я зрозумів там. І тому оце мені дало. І коли от вони мені востаннє, коли я їх бачу, вони сказали: ми пишаємося тобою. Все ж таки мені було 52 роки. Ми пишаємося тобою, і ти про це не хвилюйся. Я зрозумів, що от, що от це і було мрія, і взагалі смисл їх життя. Да? От, уходити в інший світ от з такою повагою через свою дитину. І коли я з тюрми вийшов, і мій тата, який мене не бачив стільки років, приїхав в Київ, я його стільки уговарював залишитись, і він сказав: ні, я не можу. Я це розумів, стільки років бороти, щоб потрапити на свою батьківщину, а тут, значить, когось там залікатися і поїхати в Київ, хороше місце, да, жити там. І він сказав: ні. Наскільки ви зараз маєте можливість дізнаватися і розуміти, що саме відбувається в Криму? Вся родина моя в Криму. Мої діти, їх четверо. Мої внуки, їх п'ятеро. Мій тато, мої сестри, мої племянники. У мене дуже велика родина. І всі вони в Криму. Тому що вони частина моєї нації. Яка різниця? Коли ти кажеш, тут от перед вами
кажеш про стан справ в Криму, а у тебе всі в Києві або десь іще. Так наскільки ти хвилюєшся за долю свого народу і своєї батьківщини? Запитують, а є ризик? Є ризик. Є дуже великий ризик. Але для мене, для нас багатьох із нас, знаєте, ти вийшов, тебе звільнили з тюрми, а от такого задоволення нема. Тому що я знаю, що я те, що я пройшов, зараз проходять мої співвітчизники. І я знаю, наскільки, мабуть, їм ще важче, ніж мені. Стан справ в Криму, він важкий, дуже важкий, ще буде важче там. Терористи, вони відчувають, що їм треба виходити з Криму. І вони мінірують все, що можна, щоб підірвати. Вони ставлять за мету помсту нашому народу, вони вважають їх винними в тому, що Крим не став російським. Зараз взагалі Крим став такою сірою зоною, тому що немає вже перспектив. Коли ще вчора говорили, ну, може, Крим не треба, це червона лінія, да? Сьогодні кажуть, Крим – це територія України. Ці зміни, які особливо для наших громадян, яким телефонуєш і кажеш, як у вас справи, вони кажуть, добре. Як добре, у вас там то, там топливо подорожчало, там продукти дуже високі ціни, нема роботи. Вони кажуть, так це ж добре. Чому? Їм погано. І от ти розумієш, нічого не змінилось. Не змогли вони зламати твій народ. А значить, ми все робимо правильно. Ви, до речі, зараз їздите на різні заходи, міжнародні, так? Тобто маєте змогу чути і бачити, як говорять про Україну і як говорять про Крим. Ви кажете, змінилося ставлення, чи відчуваєте це і за кордоном? Як воно змінилося? Коли я приїжджаю на форуми, будь-де, то моя етнічна приналежність кримського татарина і мій зв'язок як там члена Меджлісу, замголови Меджлісу, вони всі знайомі, ми знайомі. І тому, коли я акцентую увагу на Кримі, вони це сприймають. І от ми були останнім разом в Вашингтоні, там у них вибори, ви самі знаєте, наскільки важка ситуація, але вони відверто, і республіканські, і демократи казали дуже відверто. На наші меседжі про стан справ на війні проти Росії, вони казали, що дайте нам щось таке, що ми можемо продати нашим виборцям. Це не цинізм. Це треба сприяти нормально. Я тоді казав про Крим. І сказав, що ви бачите, наскільки Чорноморський басейн, Росія зараз через нього впливає і на Кавказі, це дуже пов'язано з Грузією, це впливає на європейські держави, де у нас вдруг в Словаччині вибори пройшли дуже не на нашу користь. Там дуже відчувається вплив Росії, особливо не тільки політичний, а ще й фінансовий. У нас що творилось на місцевих виборах в Молдові, це наш сусід, да? І так далі, і так далі. Це і на Болгарію, і на інші європейські держави. Тому що вони вперше за багато років стали відчувати Росію через от вже близький вплив. Вони практично контролюють більшу частину Чорного моря, да, своєю зброєю. І про Крим сказав, що коли ми хочемо разом змінити режим в Росії путінський, то нам треба розуміти, що таким символом могутності для росіян, для цього бидла є Путін. Коли ти звільниш Крим, це їх мозк порве. І це зруйнує оцю непохитність оцього бандюка Путіна. І походилось. Дякую, от республіканець, конгресмен, він вийшов
Ми ще були в Америці, але на наступну добу він вийшов в інтерв'ю на «Голосі Америки» і сказав, що Чорне море, воно є гравітаційним для майбутнього Європи. І це дуже важливо для розуміння цих процесів. А Україні треба допомогти в визволенні Криму. Після перемоги, після деокупації Криму, як ви вважаєте, як має розвиватися Крим і Україна? Якою має бути політика спільна? Зараз держава, вона робить певні кроки, і це правильно, думаючи про майбутнє от тих окупованих територій, які ми деокупуємо обов'язково. Але, наприклад, по Криму стратегія вже вдруге переписується, або і втретє. І третій стратегії я теж не задоволений. Ну, перша взагалі була нонсенс, коли там було написано, що тільки єдиний шлях – це дипломатичний. Я казав, що це просто нерозуміння того, що є в Криму. От в 20-му році, в 21-му році його вже прийняли, а потім були змушені змінити. І зараз я кажу, робити це потрібно, але розвиток дій в Криму, він буде мати інший характер. Ну, наприклад, процеси декомунізації і деколонізації. Це не буде так важко, як іде по деяким регіонам України. Тому що там є політична зрела нація, кримські татари, які раніше це робили. Друге, що робити з тими співучасниками злочину, кримінального, морального злочину, фізичного злочину проти людства. І в першу чергу проти наших з вами громадян. Ніяких компромісів. Реальність після того, як наша нагадна вступить на територію нашого Криму, вона буде змінювати не тільки ситуацію в Криму, але й всі ці стратегії, які зараз держава намагається там щось уніфіцироване написати. Кілька років вже в Україні є низка таких днів на державному рівні, які стосуються корінних народів, кримсько-татарського народу. Розкажіть, чи цього є достатньо, як ви вважаєте? Ну, це перший крок зміни підходу влади України, тобто суспільство до цього прийшло раніше. Я завжди казав, народ, який бореться за свої права, він більше зрозуміє права іншого народу, які теж в такій боротьбі. І тому у нас з українцями і кримськими татарами дуже тісний зв'язок. Ну, влада не завжди розуміла, а в якісь часи ще й вважала нас, кримських татар, головним таким, скажімо, фактором дестабілізації в Криму, в Україні. Ну, от прийшли часи, коли влада це розуміє. Другий крок – це вже вибудування відносин між кримськими татарами і державою України на основі закону о корінних народах. Що це означає? Статус кримськотатарського народу. Тобто це політичні такі кроки. Вони зроблені, але на рівні декларації. Там визнання Меджлісу кримськотатарського народу, нашого національного з'їзду, Хурултая. А присутність нас, як народу виконавчої влади, в виборних структурах гарантовано. От це називається статус корінного народу. І далі зміни в Конституції. Тобто, звичайно, виконати, скажімо, сам закон о корінних народах, де чітко сказано, спираючись на міжнародне право, що ми, як народ, маємо право на своє визначення. А ми визначились. Це автономія в рамках держави України. Все, крапка. Більш в
навколо цього ніяких спекуляцій просто не може бути. Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із Ахтемом Чигосом, народним депутатом України, заступником голови Меджлісу кримсько-татарського народу. На все добре.